Спортивні майданчики «Просто небо» можуть з'явитися поблизу територіальних центрів соціального обслуговування Дніпра. Станеться це, якщо в бюджеті участі переможе проєкт «Тренажер для бабусі». А поки триває голосування, про відвідувачів піклуються у стінах центрів. Співи, масаж та оздоровчі процедури сучасним пенсіонерам ніколи нудьгувати. Анастасія Вільхова, докладніше. Четвертий рік поспіль Галина Миколаївна відвідує центр соціального обслуговування у Дніпрі. За цей час пенсіонерка читала вірші, займалася фізкультурою, співала. Тепер опановує рукоділля. Я добре пам'ятаю такі слова, коли говорили, якщо у пенсіонера є увлечення, у нього кожен день праздник. От це я відчуваю. От прямо по-настоящему. Терцентри міста наразі обслуговують 10 тисяч дніпрян. Це переважно літні люди або ті, що потребують особливого догляду. Для них – прокат візочків та палець. У центрі працюють три відділення – надання допомоги вдома, організації надання натуральної та грошової допомоги та денного перебування. Послугу денного догляду та послугу соціальної адаптації. Послуга денного догляду розрахована на 21 робочий день, де наші підопічні отримують повний комплекс послуг. Це послуги і масажиста, і психолога, і лікувальної фізкультури. У терцентрі відвідувачі можуть отримати безкоштовний одяг. Його приносять сюди небайдужі. Це у нас є такі, бачите, речі теплі, і пальта, і плащі, і светри. І сапоги, то може прийти люба людина з нашого терцентру і собі підібрати. Це зараз у нас зимовий одяг, літом літній. У нас тут жінки люблять прийти, примірять на себе щось новеньку річ. Зробити свій внесок на користь літніх людей вирішила і Світлана Вишнякова. Дніпрянка подала проєкт до бюджету участі про створення відкритих спортивних майданчиків при 8 закладах соцзахисту. Це проєкт, який мене надихнули бабусі, з якими я гуляла разом зі своєю дитиною, вони зі своїми онуками. І вони сказали, що вони також хочуть, щоб був створений майданчик, на якому буде розміщено тренажери, де вони зможуть проводити свій вільний час, займатися спортом для підтримки здорового способу життя. Цьогоріч до бюджету участі впровадили окрему категорію – медико-соціальні проєкти. До неї відібрали 19 проєктів на 15 мільйонів гривень. Голосування за них триває до 2 листопада. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».